Вітаю, шановна спільнота. З вами Простовол. Сподіваюсь, що ви у безпеці і з вами все добре. Деякі люди швидко викидають бренд Caltech як універсальну зброю, наче це щось погане. І треба визнати, що виробник із Флориди не обов'язково прагне вдосконалення блискучого, навороченого зовнішнього вигляду, до якого прагнуть деякі ентузіасти стрільби. Але було б помилкою відкидати практичність та інновації, над розвитком яких засновник компанії Джордж Келгрен наполегливо працював упродовж багатьох років. Справді, якщо Caltech і винний якомусь гріху, то це не здатності підтримувати популярність інноваційних розробок Келгрена. І це проблема, яку б хотілося мати більшість виробників. Але зараз не про це. Компанія вийшла на ринок любителів активного відпочинку, виживання та преперів, випустивши серію СУ на початку 2000-х років. І якщо ви шукаєте міцну, надійну і легку гвинтівку, яку можна переносити на будь-які місцевості та в будь-яких умовах, то серія СУ заслуговує уваги. Серія СУ від Caltech – це гарний приклад надійного та міцного пристрою, який допоможе в питаннях як самозахисту, так і виживання або ж розважальної стрільби. Caltech зробив цю серію навмисно з мінімальними витратами, високою надійністю та непримітним дизайном. Так, ці мінімалістичні карабіни навмисно мають такий вигляд, щоб не привертати особливої уваги. У нас вони представлені у калібрі 220 Remington, це СУ-16, та в калібрі 22LR – це СУ-22. Конструкція СУ-22 майже аналогічна конструкції Caltech СУ-16. І я підозрюю, що Caltech використовує взаємозамінні частини між цими двома платформами, такі як приклад, спускова група і ствольна коробка. СУ-22 є простим механізмом з вільним затвором, а на СУ-16 використовується газопоршнева система. Оскільки ці гвинтівки майже схожі, тому детально розглянемо карабін в калібрі 223 Remington. Взагалі, СУ-16 спроєктована та виготовлена як напівавтоматична гвинтівка з газовим поршнем для повсякденного використання. І ця гвинтівка має деякі унікальні характеристики. І, можливо, найбільшою особливістю є її здатність складатися в компактну гвинтівку та зберігати її у рюкзаку. Це робиться шляхом виштовхування одного штифта. Після видалення гвинтівка може складатися вільно. Зверніть увагу, що спусковий гачок утримується на прикладі, що робить гвинтівку непрацездатною в складеному положенні. Це можна зробити навіть з магазинами, що зберігаються у прикладі. Хочу зазначити, що знімний штифт на гвинтівці дуже тугий. Він настільки тугий, що його довелося вибивати з допомогою викладки. Цей штифт також не є невипадним, але є ось такий дріт, що допомагає утримувати його, що зручно при зберіганні гвинтівки, складеної навпіл, щоб запобігти втраті штифта. Також з унікальних характеристик можна виділити місце для зберігання магазинів. Як ви помітили, тут приклад служить місцем для зберігання двох магазинів на 10 набоїв. Так, гвинтівка поставляється з двома магазинами від Caltech на 10 набоїв. І так, гвинтівка без проблем працює з магазинами інших виробників. Тих, що я особисто перевірив, це магазини від Daniel Defense, Magpul та MFT. Ще з цікавих особливостей цієї гвинтівки. Тут цівка розділена на дві частини і може відкриватися, утворюючи вбудовані сошки. Ці сошки не займають додаткового місця, не додають зайвої ваги, не звисають зі зброї, коли вони не використовуються, і не наражають на ризик втрати, як більшість знімних сошок. Наскільки вони актуальні, це буде кожен сам вирішувати для себе. Але вони є, і це плюс. Гвинтівка і справді дуже проста. Вона побудована на основі полімерних верхньої та нижньої ствольної коробки, які шарнірно закріплені у місці з'єднання спускової скоби з магазином. Як я вже казав, ці дві частини скріплюються штифтом, що проходить через зап'ясток прикладу. Нижня ствольна коробка вмістить спусковий механізм та забезпечує точку кріплення приклада. У передній частині верхньої ствольної коробки відлито алюмінієвий блок, в якому знаходиться затвор і шахта магазину. Оскільки це не DI-система, гвинтівка буде менше забруднюватись. Згадуємо плюси газового поршня. Ствол тут у нас завдовжки 16 дюймів, має 7-й твіст та ступінчатий профіль. Його діаметр становить 0,74 дюйма від ствольної коробки до газового блоку і зменшується до 0,62 дюйма від газового блоку до дульного зрізу. Органи керування включають в себе рукоятку заряджання з правого боку,
фанатам АК буде приємно. Круглу кнопку запобіжника та квадратна кнопка скидання магазину. І говорячи про спусковий гачок, я сказав би, що він схожий на спусковий гачок військового зразка, але мені він здався трохи м'якшим. І в завершення трохи стрільби з цих гвинтівок. Подейкують, що хоч і ці гвинтівки мають не дуже презентабельний вигляд, вони доволі влучні. Зараз ми це і перевіримо. Стріляти ми будемо звичайним валом набоєм від Вінчестер. Су-16, звичайний валовий набір Вінчестер вагою 55 грн, дистанція 50 метрів. І в нас от така от купність. Вважаю, що для такого набою і для такої гвинтівки це доволі непоганий результат. Ну і користуючись нагодою, зараз перевіримо, як працюють наші сошки на дистанції 100 метрів. Резюмуючи наше сьогоднішнє відео, скажу, що Су-16 та Су-22 – це легкі гвинтівки, що використовують набої, які легко дістати і які завжди будуть на прилавках магазинів. Власник може легко поглинути віддачу, що робить ці гвинтівки більш придатними для жінок або ж новачків, ніж дробовик чи більш важча гвинтівка. Але найбільшою привабливою особливістю є те, що вони складаються, і їх можна носити в ризику або сховати під сидінням. Традиційно остання думка та рішення за вами. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цих гвинтівок та чи є у них реальне застосування у нашому сьогоденні. Дякуємо, що за нами слідкуєте. З вами був Проствол. Залишаємося на зв'язку. Все буде Україна!